Пане Олеже, ми чому вирішили почати говорити про культурний карантин? Ми дуже довго дискутували в нашій редакції, чи от потрібно це інтерв'ю, яке справді зараз у всіх на вустах, показувати його уривки українського, можливо, журналіста Дмитра Гордона з прокуроркою Криму Поклонською, яка розповідала, як вона любить Україну, ці всі, але попри те розповідала ті страшні якісь і смішні історії, як в поїздах у 14-му році їхали бандерівці нагинати і ставити на коліна Крим, і це все легалізувалося в українському суспільстві. Ми таки вирішили не показувати уривків цього інтерв'ю, тому що навіщо? Але тим не менше ми розуміємо, що оці всі меседжі зараз через українських, можливо, журналістів увійшли в наше суспільство. Як до цього ставитися? І от в зв'язку з тим ми задалися питанням, а можливо в Україні потрібно починати вводити інформаційний карантин, який не буде дозволяти з'являтися деяким персонажам, деяким реплікам. Знаєте, от Ютуб неможливо обмежити, але ми знаємо, як працюють музичні компанії, які на території тої чи іншої держави можуть заблокувати використання того чи іншого відео. Можливо, нам уже час про це замислитися, щоб і у соцмережах ми, принаймні на території України, не отримували таку інформацію. Ну, такі персонажі, як цей Гордон, вони дуже добре вміють адаптовуватися до будь-якої влади. І будь-яка нація, яка будує свою державу, вона повинна розуміти, що є таке поняття інформаційна безпека. І питання інформаційної безпеки – це питання, яке навіть має належати до компетенції Ради національної безпеки і оборони країни. І в нашій державі дуже сильно недооцінюють таких речей. Нібито думають, що, мовляв, якась там свобода слова, яка насправді використовується виключно для того, щоб агресор міг проводити свою інформаційну політику на території тої країни, яку він хоче окупувати. І замість того, щоб реально жорстко карати подібних інформаційних кілерів в нашій країні, яка є дуже сьогодні слабкою, дозволяють їм розвиватися. Ви пригадуєте ту ситуацію, коли в березні 2009 року цей такий собі Гордон аж на цілій прес-конференції тоді ще колишнього президента Порошенка звернувся до нього з проханням захистити його від свободи. Тому що він неправильно висловився стосовно Шухевича і Бандери, і їдучи з якимись своїми концертами до Львова, він очікував якоїсь дії від патріотичної громадськості, зокрема від нас, від націоналістів, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І знаєте, що цікаво? Замість того, щоб почали переслідувати отаких українофобів, отаких, які сьогодні при теперішній ситуації починають поширювати, ну, скажімо, абсолютно антиукраїнські позиції, роблячи інтерв'ю з Поклонською чи з іншими одіозними фігурами, завтра інтерв'ю з ким чекати? З ДНР, ЛНР, отими сепаратюгами-вожаками? Післязавтра з ким чекати? З кремлівськими пропагандистами? І все це буде під прикриттям якихось там журналістських кроків? Так от, рік тому назад, в березні 2019 року, Аваков своїх слідчих прислав не до Гордона і йому подібних, а прислав до представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І переслідував, і до цього часу переслідує українців-націоналістів, які вболівають за те, щоб в Україні був створений національний інформаційний простір. За те, щоб національний український продукт повністю заполонив засоби масової інформації. Ну, я не розумію теперішньої влади, яка думає, що зі своїм малоросійським підходом до політики, вони що, думають, що вони війну можуть в Московії виграти? Чи вони таке з нею будуть домовлятися іти на умови капітуляції перед Москвою? Тому що не можна недооцінювати інформаційної війни, жорсткої, потужної, сильної інформаційної війни, яку сьогодні веде Москва безпосередньо проти України, і руками подібних осіб, яких розплодилося в нас і в парламенті, і в, скажімо, медійному середовищі. Чому влада не забороняє сьогодні, маючи контроль над відповідними державними структурами, цілу низку телевізійних каналів, які є офіційно дозволені в Україні? Чому пішло послаблення в засобах масової інформації, зокрема на радіо і на телебаченні? Я вже так розумію, що ніхто не рахує української квоти, так?
яка мала бути на радіо і на українському телебаченні. Чому сьогодні далі показують оті всі паскудні московські фільми, от їхні майські праздники пройшли? Що не включиш телевізійний канал, абсолютно антиукраїнська промосковська провокація з георгіївськими ленточками. Таке враження, що в нас вже війна давним-давно завершилася. А я нагадаю, що ми вже фактично сьомий рік. Війна з Московією, яка нас окупувала, яка забрала частину нашої території і яка сьогодні знищує і далі продовжує знищувати мізки українців. Замість того, щоб оті закипіли совєтською пропагандою, закорінілі мізгочки деяких українців, які ще живуть часом совдепії, змінювати, то фактично сьогодні створюють відповідний ґрунт для того, щоб вони повилазили зі своїх нір і далі продовжували травити українців. А ця ліберальна влада, яка не має нічого святого, бо з одного боку вони десь хочуть загравати з Москвою, іншим, з іншої сторони вони хочуть загравати з Європою, вони фактично, не впроваджуючи принципів виховання ні молодого покоління, ні навіть виховання, скажімо, середнього і старшого покоління, що теж є дуже важливо, створюють дуже небезпечну тенденцію. Ми можемо перемогти карантин. Ми можемо перемогти Московію в війні, отак безпосередньо забравши наші території. Але нам дуже складно буде перемогти оцього українця-малороса, який ще має совдепівські принципи мислення, який так і не став до цього часу просто українцем-патріотом. Я вже не говорю, щоб він був українським націоналістом. Тому що український націоналіст – це не просто патріот, це той, який готовий жертвувати усім заради української справи. І це є одна з першочергових національних політик, які, на превеликий жаль, сьогодні в нас не вирішуються. І, на превеликий жаль, навіть як були періоди в нашій історії, коли приходили до влади на різному рівні люди, які себе називали державниками, але вони не усвідомлювали, що треба було під корінь різати всіх тих адептів московської пропаганди. І це треба робити. Ви сказали важливу тезу, що там з ким буде в Гордона наступне інтерв'ю, ви просто боїтесь собі уявити. А ми вам покажемо, з ким би він хотів записати інтерв'ю, його власну цитату. Якщо можна, давайте покажемо. За інтерв'ю з Владимиром Владимировичем Путіним я продав однокомнатну квартиру, одну із своїх там квартир, мені їх вистачає, і 1050 дав би Владимиру Владимировичу за інтерв'ю. Тут, знаєте, здавалось би, можна і три крапки поставити, або просто нічого не говорити. Справжній журналіст готовий платити за інтерв'ю зі своїми спікерами, так, щоб отримати цікаву інформацію. Але єдине, чи не заборонено це. Я до пана Тихолоза скерувала би запитання. Те, про що казав Віталій, що, можливо, нам варто там щось забороняти, десь якісь обмеження робити. Це все, знаєте, ну десь воно от переходить до такого слова «цензура», яке є, і яке почнуть використовувати, якщо комусь запропонувати щось забороняти. Як от з цим можна, ну знаєте, якось розставляти акценти? Де межа? Я, напевно, зараз би утримався від категорії «цензура», яка має, до речі, цілком конкретне наукове і юридичне значення. А повернувся б до тих термінів, які сьогодні лунають найчастіше. Імунітет, вірус, антивірус, щеплення, гігієна. Так от, коли зараз йдеться про інформаційну безпеку і такі явища, то мені здається, що коронавірус не знати, чи більш загрозливий, а може й менш загрозливий, ніж той вірус, який несе з собою «Руський мір». І коли ми зараз бачимо певних медіаперсонажів, яких я не буду коментувати, зазвичай хочеться бути коректним, а тут найкоректніше буде сказати, а хто це? Так, всі ніби знають ці, вибачте, фейси, так? Але питання, чи вони визначають насправді суспільну думку, чи вони визначають те, що називається ідентичністю. Мою ідентичність ці фейси не визначають. Я не думаю, що коли йдеться про певні обмеження, про інформаційний карантин, як ви кажете, це питання цензури. Це питання інформаційної гігієни, це питання інформаційного імунітету, це питання, якщо хочете, виживання. І не гріх за таких надзвичайних обставин, яких ми зараз є, в обставинах війни, справжньої війни, яка ведеться на всіх фронтах, і конкретно інформаційний фронт є надзвичайно важливим для її остаточного вирішення. Так от, ми не повинні сприймати за гріх певні моменти надто жорстких, можливо, таких рішень. Коли ми всі змирилися з тим, що змушені були піти на самоізоляцію і не кричали про порушення наших громадянських свобод, ми ж розуміли, чому ми це робимо. Так? Заради виживання. Ми навчилися мити руки.
Ми повинні навчитися комусь не подавати руки і ігнорувати. Колись був такий епізод, коли Микола Міхновський, український націоналіст, про них сьогодні йшлося, не подав руки письменникові українського походження Короленкові. Він сказав, що я зрадникам свого народу руки не подаю. Це була цензура, це було хамство, це був вандалізм, це було питання гігієни, моральної інформаційної гігієни. Я до пана Романа Гопачила перше запитання хочу адресувати. Ваша оця мініатюра з Богданом Хмельницьким, вона зараз є дуже популярною. Вона насправді відповіла на дуже багато запитань. От що люди думали, що чому влада діє так, а не інакше, і чому вони не, ну, от не так все просто, як ви взяли і показали. Дуже часто гумор це напряму показує, це набагато легше. Але тим не менше, я до вас по іншому питанню. Ви свій продукт в основному демонструєте у соціальних мережах, у Ютубі, так? А що ви думаєте, коли ви чуєте от, про те, що я зразу хотів відповісти? Гігієна і цензура. Ви за чи проти? Я проти. Ну, дивіться, ми зараз з вами на телебаченні. Проти забороняти щось? Проти цензури, як такої. Ми на телебаченні зараз з вами сидимо у гарній студії, так? Коментуємо ролик в Ютубі. Так? Тобто, жодна компанія його не купила. Там цей ролик, Гордона інтерв'ю з тою Поклонською, так? Але ми обговорюємо те, що відбувається в інтернеті. Тому що люди шукають інформацію там, де немає цензури. Чи ви думаєте, ви наші безращі, ми не хотіли на якийсь телеканал, щоб він його показував? От здесь, пожалуйста, так не делайте. А от можна тут менше жорстко давайте. Тобто кожен телеканал, практично великий телеканал, де ми хотіли такий продукт подати, він має тут цензуру. Так? І відповідно, рух в інтернет – це є такий антицензура. Так? Ти можеш там показати все, що ти хочеш. І тому воно стає популярним. Ну, але з іншого боку з'являються інтерв'ю. От я дивлюся, зараз оце інтерв'ю, ми можемо дуже довго говорити про те, що давайте не звертати на нього увагу, але вже 1,5 мільйона переглядів. Так, ми не знаємо, можливо, це із Росії, там добре подивилися, там російська мова. А що робити? Як протистояти оцим вкидам? Нам потрібно мати більше нашого контенту. Ви розумієте, ми зараз зібралися про платформи говорити. Там ми зібралися говорити про те, що там соціальні мережі російські хотіли відновити. Так, це є проблема, це добре, що проголосували, що ми їх не відмінили, так, і все ж таки не забрали цей закон. Так, так. Це рішення. Але ви розумієте, що це сам тільки платформа, це одна частина, є ще три складових важливі, так, ще дві. Люди, які там є, і контент. І що контент буде, наприклад, тут я радий бачити братів Капранових тут з їхнім ТГ Шевченко, так? Тобто це той контент, який нам потрібен. Це той контент, який робимо ми. Тобто контенту українського, з позиції української, має бути більше, щоб був появився такий інтерв'ювер, так, який українською може дати таке інтерв'ю цікаве. Скандальне, щоб така людина появилася. І чим буде більше цікавого контенту, люди будуть переходити. І от мені здається, що наша задача не цензурити Гордона, а шукати, інвестувати в продукти, в контент, який буде створюватися про українську позицію. Ну, YouTube Kids, сьогодні в мене приклад, я сьогодні запостив у Фейсбуці, зранку стою, в мене дитина видалила з телевізора додаток Ютуб. Я питаюся, що ти видалила? Він каже, там всі російські мультики тільки. 5 років з половиною. І це факт. Я не можу знайти, я йому шукаю українські мультики, так? Він його не так не цепляють, він не бачить, йому не цікаво. Netflix включу англійською, окей. Так? Тобто практично наша задача боротьби – це створювати контент правильний, який буде показувати українця правильного. Так, я ще раз дуже тішуся ТГ Шевченка. Недавно навіть сам я писав скетч. Замість того, що ти Вікіпедію, я подивився їхні ролики. І от коли ми будемо інвестувати, промоутити такий контент, тоді ми можемо говорити про якусь безпосередньо те, що там Гордон робить правильний. Він робить хайп, а це на цьому будується зараз все. Все, весь шоу-бізнес. Дозвольте ремарку. Ми на законодавчому рівні, я маю на увазі Україна, обмежила доступ російських політиків, російських акторів на територію України. Обмежили? Обмежили? Обмежили. У мене запитання. Чому ми не обмежуємо зрадників, типу Поклонських, в інформаційному просторі? Маємо обмежити? Маємо обмежити. Це впливає? Впливає. Ось і все, крапочка. Чи вона заходить через реальний матеріальний кордон, чи вона заходить, цей злодій-бандит, російський заходить через інший кордон, медійний. Отже, забрати, не пускати – це є наші вороги. Крапка. Якщо ми сьогодні дамо Гордонам вибілювати, завтра вони покажуть нам якогось сєпара з ЛНР, ДНР, і він буде нормально говорити.
І це буде сприйматися на території. Навіщо нам запускати? Тому закрили кордони і не пускаємо ворога нашого, як в матеріальному кордоні, так і духовному, і інформаційному. У мене питання до пана Руслана. Можна? Тобто, я погоджуюсь, що треба блокувати платформи. Тобто, російського не має бути. Але якби Гордон зняв інтерв'ю з Путіним, чи ви б подивились? Звісно ж, ні. Ну він ворог. Ну як з ворогом? Поясни мені, як можна ні, пускати ворога? Чесно скажи, ти подивився чи ні? Ні, я би чесно. От він чесно, задає запитання, друзі, коли ти закінчиш цю війну? Наприклад, задає йому таке запитання. Ну я би прошу, ну про що ти говориш? Ну Руслане, ну давайте будемо чесними. Серйозно. Не дивився, тому що ця людина є ворог. Він ніколи не відпустить Україну. Ти собі уявляєш цю ситуацію? Я собі навіть не уявляю цю ситуацію. А ворога ти вивчаєш? Нащо вивчати ворога? Я там був. Я його знаю, того ворога. Нащо ще його вивчати? Чи вивчати є спецслужби, які знають, скільки в нього зброї, яке в нього оснащення, куди він передислокував? Так, оце вивчають ворога, а не думають, чи з ним робити інтерв'ю. Це ж впливи. Сьогодні по коронавірусу вже доведено в Європі вплив Росії і пропаганда Росії по коронавірусу. Знаємо? Знаємо. Знаємо. То чому запускати? Між ворога, це Гордон відбілює зрадницю нашу, відбілює, і він її показує людською. І зараз суспільство сприймає, що це нормально. Це ненормально. От що я говорю.